Вітаю, шановне товариство. Це «Хто кого?». І сьогодні ви побачите нелогічне парі, бо коли ти знаходишся в спортивному залі біля баскетбольного кошику, тобі так і хочеться взяти у руки саме баскетбольний м'яч. Але ми зробимо навпаки. Ми візьмемо в ноги футбольний м'яч. А як до цього буде пов'язаний баскетбольний кошик, ну, скоро я вам розповім. Хочу, по-перше, представити наших головних героїв. Сьогодні, хлопці, вам потрібно буде потрапити футбольним м'ячем саме у баскетбольний кошик, і ми назвали це парі футбас. Перед тим, як ми розпочнемо, скажіть, на яких умовах ви сьогодні будете змагатися. Макса, якщо переможеш ти, що повинен буде зробити Ваня? Загадайте дуже цікаве бажання, але це коли вже виграю, покажу. Так що це буде? Не тримай секрет, кажи нам. Не можу відкрити. Це має бути прям коли він програє. Так, ну прям цікаво, інтрига в нас, Ваня. Ну а ти, я повинен ти нам... Ніяких секретів немає. Так як Максим має дуже високий та статний ріст, тому він проповзе, спробує проповзти поміж цих балок двох. Ну, лавочка. Подивимось, як талія в нього спортивна, я вважаю, що проповзе. Ну подивимось. У кожного з вас буде 10 спроб. Бити будете ви по черзі. І той з вас, хто першим потрапить футбольним м'ячем у баскетбольний кошик, той і стане переможцем. Ну, а ми подивимось, з якої спроби вам це вдасться зробити. Перша спроба розпочинає Максим Войтюховський. Ну, а зараз перша спроба для Івана Литвиненко. Четверта спроба для Максима Войтюховського. Дивимось. І влучає! Чи вдасться зараз відповісти Івану тим самим? Подивимось. Потрапляє у кошик. Таким чином переможцем сьогодні цього шаленого, нелогічного парі стає Максим Войтюховський. Ну що, я вітаю переможця. Макс, це було неймовірно. Скажи, що повинен зараз виконати Ваня? Ваня повинен виконати танок Грізмана, коли він забиває гол. Танок Грізмана, коли він забиває гол. Ну що ж, вся ваша увага на танцюючого Івана Литвиненка. Поїхали! Два наших головних героя будуть змагатися в тому, хто з них найшвидший, ну і, може, хто з них найкумедніший. Вам потрібно буде ось таким чином сісти на крісло та із пункту А звідти пригати до пункту Б. Ви будете це робити по черзі. І той з вас, хто покаже кращий час, той і стане переможцем. Ну а той, хто програє, той буде робити те, що побажає переможець. Ось, наприклад, Ваню, якщо виграєш ти, то що буде робити Макс? Я хочу дуже подивитися на пластичність тіла Максима, тому він станцює танець юм-ті-ті. Це небезпечно. Максу, ну а якщо ти станеш переможцем, що буде робити Ваня? Іван підтягне фізичну форму і зробить 3 дзьорки. Який безжалісний Максим Войтюховський. Ну, подивимося зараз, хто з вас буде кращим у офісних перегонах, але спочатку потисніть друг другу руки і побитись таким чином об заклад. Першим на офісні перегони вирушає Іван Литвиненко. Ось зараз я дам команду 1, 2, 3, і він поїде. Ну, а я
буду дивитися, скільки йому знадобиться часу. І так, приготувались, Іване? 1, 2, 3, гоу! Вже 6 секунд до розі, вже 8. Може, це сьогодні ми побачимо світовий рекорд. 13 секунд вже є. 10, трошки. Стоп! Іван Литвиненко, ось його результат. 18 секунд та 10 мілісекунд. Подивимось, який час продемонструє Максим Войтіховський. Ну що, Максе, ти готовий? 3, 2, 1, поїхали! 5 секунд є. Така стратегія у Макса, 10 секунд, він вже як в дорозі. 15, 16, 17. 18.74. Ось подивись, де твоє колесо. 18.74. І це означає, що переможцем цього парі стає Іван Литвиненко. За умовами цього парі, якщо Макс програє, а він програв, то він зобов'язаний виконати танок Умтіті. Ось зараз з вами і подивимось. Потисніть один одному руки і я вітаю усіх нас з гарним настроєм. Хлопці, поцілунки потім. Все.